то очень это человек нехороший. Я помню, знаю, сколько я здесь живу, 50 лет живу, я знаю, соседи все. И вообще идет, кричит на нас, и вообще как мы от него должны или ему, или что. Це пані Юдіта розповідає про свого сусіда. Проживає на вулиці Метрака в центральній частині міста. З того часу, як чоловік викупив сусідські будинки, немає спокою. Адже усіма правдами і неправдами чоловік намагається вижити її та її сім'ю, каже жінка. Діти маленькі, годенькі, 4-3 годенькі, на хавну ходили, внуки. А якої вийшли, привіз. Чоловік, зі слів жінки, викупив сусідні будинки, добудував та поселив туди квартиранців, однак каналізацію не провірив. Відтак усі фекалії стікають у двір пані Юдіти. Жінка каже, забудовник намагався викупити і її будинок, однак та не погодилась. Відтак підозрює, робить все для того, аби її вижити. Та пані Юдіта не єдина, хто страждає від діянь чоловіка. Каналізацію пустив у двір, напустив цих квартирантів, пристройку зробив, нікого не питаючи, без дозволу, без нічого. Він сказав, йому нічого не буде, бо він адвокат, йому нічого не буде, він нічого ся не боїть. Жінка спостерігає, як її будинок поступово вкривається тріщинами, а двері вже чи не щокварталу доводиться підрізати, адже будинок повзе. Однак ще одна проблема – це страшенний сморід, особливо під час дощів. Мало того, що воняє, бо це каналізація, вона воняє. Потім декілька разів, може півроку тому, ми проходили і дуже воняло газом. Таке було відчуття, що утічка газу якась. Звісно, що мене це турбує, тому що це антисанітарія повна, розумієте? Діти по цьому ходять. Ну як це може бути? Це неприємно. Воно ж виходить, виливається просто на вулицю. Так. Що це таке? І це центр міста, розумієте? Площа Шандора Петефі. І це нікого не турбує взагалі. А от пані Галина проживає прямо навпроти забудовника. Жінка розповідає, через сирість від каналізації не може завершити ремонт. Волога без кінця. Ми робимо ремонти вже на протязі багатьох років і не можемо збавитися. Ми навіть гідроізоляцію пускали в кирпичі. А причина в сусідньому дворі каналізація тече під наші стіни, крім того, прямо по дворі. Ми багато разів зверталися до сусіда, а він не реагує. Неодноразово зверталися жителі будинків від у мерії. Ще у 2015-му отримали листа з міської ради, у якому йдеться, що при огляді на місці забудовника не знайдено, а з інформації, наявної в управлінні архітектури, будь-яких дозвільних документів для проведення будівельних робіт не зареєстровано. Однак це не зупинило будівництва. Тож громадянин, який тримає в антисанітарних умовах весь двір, таки продовжив наводити лад по-своєму. Та днями каналізацію врешті-решт розпочали робити. Сьогодні я був на місці, вони проводять вже ці роботи по заміні каналізаційного воду. Тобто ці проблеми будуть усунуті. Вони вже всунуті на 50%, але після закінчення цих робіт вони будуть усунуті і неприємного запаху мешканцям прилеглих будинків не буде. Там просто відамортизована є, тобто зношена ця каналізаційна мережа. Вона не функціонувала майже, в неї було функціонування до рівня нулю. Но зараз вони її замінять і буде нормально функціонувати. Кажуть, згідно умов, власник будинку мав оплатити роботи з відновлення асфальту після проведення каналізації, та цього довгий час не робив. Відтак, не мав і дозволу на проведення каналізації. Днями ж питання ніби вирішили, та жителі кажуть, роботи зроблені тільки частково. Але вони до кінця не зробили. Вони прорили траншею, засипали її, поставили якісь труби, а каналізація як була, вона не з'єднана. Я думаю, проблема знову почнеться, та ж сама. Видно, ми можемо піти і подивитися, воно знову в землю тече. Воно не тече, а одна з них наповнюється повністю, і знову вона перетече наверх, і ситуація не поміняється. Тобто зроблена видимість діяльності, і більше нічого. Так само халатно, розповідають жителі, проводять забудовники і електрику, спускаючи дроти прямо по стінах їх будинків. А ось яким став тротуар за роки витоку каналізації. Жителі сподіваються, що з часом ситуація буде вирішена. Варто додати, після від'їзду знімальної групи «М-студіо» з місця події горе-сусід викликав на одну з жінок поліцію, спираючись на те, що буцімто та проводить ремонт із небезпекою для нього. Поліцейські ж не виявили порушень, тож поїхали з місця події. Жителі сприйняли такий жест як погрозу. Ну а чи працюватиме ніби відремонтована каналізація – побачимо після дощу.